У ветеринарному коледжі у селищі Компаніївка, що на Кіровоградщині, навчають фахівців уже 60 років. Нині освіту здобувають понад 150 студентів. Переважно це підлітки з Кіровоградщини, а ще з Дніпропетровської, Полтавської, Миколаївської та інших областей. На базі коледжу є навчально-виробнича клініка. Тут студенти здобувають практичні навички, працюють і доглядають тварин щодня. Основний акцент у підготовці наших студентів ми ставимо саме на практичну підготовку. Без практичної підготовки лікаря ветеринарної медицини існувати просто не може. Наші студенти мають унікальну можливість працювати безпосередньо живими об'єктами на навчально-виробничій клініці. На базі навчально-виробничої клініки є лінія по виробництву свинини. Такі ж встановлені на великих господарствах та підприємствах. Зараз знаходимося ми у цеху для лактуючих свиноматок. Перед вами станочки індивідуальні, які називаються лактеки, для свиноматок і поросят. Вони побудовані таким чином, що у кожної свиноматки є так зване родільне ярмо, де свиноматка може підійти вперед, назад, сісти, лягти, повернутися на лівий бік, на правий бік, але при цьому вона не може травмувати поросяток. Поросята при цьому ходять по всьому станку. Нині на заняттях студенти роблять УЗД, спостерігають за тим, як пройшло штучне запліднення. 5 підопічних, і всі вони запліднювались фактично в один день. Всі вони вагітні на 24 днівних. Ми досліджуємо, який стан вагітності, чи вони запліднилися правильно і чи правильна вагітність. Цей апарат нам дозволяє побачити вагітність на ранніх строках. Навчальну практику з акушерства відпрацьовують і в Корівнику. Ми проводимо цю профілактику, діагностику на мастит закритий. Мастит – це захворювання залози, молочної залози. Коли корова хвора маститом, молоко стає більш таке, наче слизисте. Як бачите, слизі немає. Всі маніпуляції проводять у супроводі викладачів. Акушерство – це практична робота, це роди, це запліднення, це діагностика вагітності, щоб могли правильно планувати відтворення поголів'я. Ми неоднократно проводимо великі семінари. Тренуються проводити профілактичні щеплення. Виконуючи ін'єкцію, слід дотримуватись правил безпеки. Профілактична вакцина. Це антибрик. Ми фіксуємо за колінну складку, і другою ми фіксуємо за носове дзеркало. Таким чином ми тварину зафіксуємо, і вона ніколи не травмує студента. В адміністрації навчального закладу зазначають, навчати студентів в період пандемії та під час війни непросто, адже тварини потребують цілодобового догляду. У період дистанційного навчання тваринами опікуються викладачі та персонал клініки. Ми організували очне навчання. Пріоритет надаємо саме практичній підготовці. Ми розуміємо, наскільки може бути цей час короткий. Ми не знаємо, що буде завтра, наскільки будуть інтенсивні обстріли і ще щось. Можливо, опять нам прийдеться перейти на онлайн-навчання, тому зараз ми повністю займаємо студентів практичною підготовкою. Випускники навчального закладу працюють у всіх сферах сільського господарства, у кінології, на митницях та у приватних клініках. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.